Розпочали нараду з обговорення прикрої, найрезонанснішої новини – аварії, що трапилась вчора надвечір при в'їзді в Рівне зі сторони Дубно. Створена комісія, голова обласної адміністрації, прийнято розпорядження, де на поховання із обласного бюджету виділено на кожного загиблого по 10 тисяч гривень. На лікування, при тому, що забезпечено повністю лікування за рахунок лікувальних закладів, додатково розпорядженням голови адміністрації виділено по 5 тисяч гривень на кожного, хто в лікарні знаходиться, і відповідно по 5 тисяч гривень на кожного із міського бюджету. Заступник голови Рівненської облдержадміністрації Анатолій Юхименко доручив очільникам з Долбунівського та Костопільського районів посприяти у допомозі постраждалим. Що ж стосується інших надзвичайних ситуацій, то таких у нашій області протягом 2011 року було 11, на 6 випадків більше, ніж у 2010-му. 33 громадян так і не вдалося врятувати. Також за минулий рік працівники МНС здійснили 126 бойових виїздів на розмінування боєприпасів від голосків першої та другої світових війн. Понад 2500 вибухонебезпечних предметів вдалося знешкодити. Що ж до пожеж, їх у 2011-му виникло на 30% більше, ніж минулоріч. Найрезонансніша, констатують працівники МНС, трапилася у Дубровицькому районі. Найбільші людські втрати принесла надзвичайна ситуація внаслідок пожежі, яка виникла в ніч на 10 липня в Дубровицькому районі, в територіальному центрі надання соціального обслуговування населення село Біле, де загинуло 16 осіб із 25 пенсіонерів, які на той час перебували в установі. Найбільше спалахів пожеж та людських втрат було зафіксовано у сільській місцевості. Представники МНС пояснюють, чому. Аналіз пожеж в області свідчить, що впродовж 2007-2011 років значна їх кількість припадає на сільську місцевість, і щороку їх виникає в сільській місцевості порядка 60% від загальної кількості та гине 75% від загальної кількості нашого населення в селі. Стан протипожежного захисту об'єктів та населених пунктів у сільській місцевості ускладнюється значною віддаленістю безпосередньо підрозділів державної пожежної охорони, підрозділів управління МНС. Відтак, до прикладу, у Зарічненському районі немає жодної пожежної місцевої команди. Проте вже у лютому на підсумковій колегії облдержадміністрації це проблемне питання розглянуть. Також в МНС планують поповнити своє рятувальне обладнання і обдумують разом із представниками обласної влади, як боротися із частими торф'яними пожежами в літній період. Готується управління і до Євро-2012, щоб створити безпечне та комфортне перебування іноземців у нашому краї. Ірина Мороз, Максим Бек, випуск новин.